Прийшов на виставу, а потрапив у казку. Дніпропетровський театр опери та балету спільно з благодійним фондом «Перемога» організували новорічне диво для дітей-переселенців з казковими персонажами, ялинкою та подарунками. Усе, аби малеча не загубила свій святковий настрій серед нинішніх обставин. Як маленькі відвідувачі поринали в чарівний передноворічний світ, розкаже Дар'я Пшенична. Крок на поріг, і ось ти уже в солодкому полоні новорічної атмосфери. Зелена красуня ялинка, білобородий дід Мороз, подарунки та казкові персонажі. Різдвяна в небі зірочка, а під вікном щедрівочка. Таку новорічну казку створили для маленьких переселенців благодійний фонд «Перемога» спільно з Дніпропетровським театром опери та балету. Усе, аби свято прийшло у серце кожного відвідувача. Наших гостей сьогодні зустрічають актори, а також Дід Мороз, який сидить на фотозоні та дарує м'які іграшки. Також є міми, які дарують солодощі. І вже потім, після усіх цих етапів, ми переходимо до зали, де відбувається саме вистава. Занурився у новорічну атмосферу з головою і маленький харків'янин Максим. Подивитися казочку прийшов з мамою. Однак, ще не дійшовши до глядацької зали, уже отримав подаруночок. Вручили грушечку в подарок. Ребенок посмотрел уже все елки, возле всех пофотографировался, посмотрели все рисунки, посмотрели декор, украшения и пообщались немножко с аниматорами. Есть у него возможность в военное время посмотреть представление зимнее, устроить праздник. І дати відчуття Нового року. Ми дуже признательні. Розбігаються очі від святкових декорацій і 11-річної Вікторії. Дуже сподобалося. Мені дали іграшку, воно інтересне. Мама дівчинки Катерина каже, такі заходи – свято для дітей та розрада для батьків. Дуже піднімає настрій. Емоції дуже хороші, дуже все подобається, підтримують людей в такий час. Один день, 4 вистави та майже 3 тисячі щасливих дітей та їх батьків. Для відвідувачів театр підготував прем'єру. Перед глядачами на сцені повстала «Снігова королева». Ця казка дуже подобається, бо вона яскрава, весела, дуже музична. І в ній задіяні дуже багато персонажів, артисти, солісти опери. Артисти хору, мімансу. Це дуже яскрава така казка, яка подобається як дорослим, так і дітям. І це справжнє таке свято не тільки для наших глядачів, а також для артистів. Для глядачів захід повністю безкоштовний. Це неймовірні відчуття, що ти маєш змогу емоційну, моральну, фізичну, фінансову дарувати людям добро. А коли ти це робиш для дітей, і коли вони щасливі і задоволені від того, що вони просто отримали зайця, просто отримали шоколадний цукерок, сфотографувалися з Дідом Морозом, подивилися виставу – це круто. Організатори кажуть, такі заходи неодноразові. Відчуття щастя та дива обов'язково даруватимуть ще. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».